Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Документація порушень прав людини, евакуація з гарячих точок та гуманітарка для постраждалих населених пунктів. Власне, сьогодні поговоримо з представником благодійної організації «Благодійний фонд «Восток СОС» та документатором порушень прав людини Микитою Біляковим. Пане Микито, я вас вітаю. Дякую, добре, що знайшли час до нас завітати. Ну що ж, перше, що хочеться від вас почути, це детальніше все ж про фонд «Восток СОС», про його трохи історію. Наша організація була заснована на початку 2014 року. Тоді ще це був благодійний фонд «Восток СОС». Він складався із активістів Євромайдану Луганської області, Донецької області, Криму, які були змушені покинути свій дім та поїхати в Київ. Вони боялися за своє життя. Там була і моя сестра, так що я з цією організацією знайомий дуже давно. В Києві спочатку благодійний фонд, потім через рік був створена благодійна організація. Її основна ціль була спрямована на те, щоб допомогти постраждалим від збройної агресії Росії та тим, хто був змушений покинути свій дім. Перш за все, це була гуманітарна допомога, допомога з житлом, тому що на той час людям потрібно було житло, евакуація з гарячих точок, документування воєнних злочинів і юридична та психологічна допомога. Тобто, вже із розвитком організація почала розвиватися, додались освітні проєкти, додались тренінги для громад, щоб вони самі розвивалися без сторонньої допомоги. Власне, до речі, в Фейсбуці я бачила, що в вашій організації є така знаменита синя галочка, що свідчить про офіційність та взагалі крутість. Так, ми її отримали, ми дуже раді, що нас сприймають офіційно і серйозно. Скажіть, будь ласка, чи додалися ще якісь напрямки роботи саме після 24 лютого? Адже ми розуміємо, що роботи у всіх волонтерів побільшало. Якщо уявляти нашу роботу як піраміду Маслоу, то до 24 лютого це були освітні програми, розвиток культури, то зараз ми просто відкатилися назад на такі закриття базових потреб. Це знову гуманітарна допомога, житло переселенцям, евакуація як звичайних людей, так і маломобільних, документування злочинів. Тобто ми повернулися до 2014 року. Звісно, у нас вже з'явився опит, з'явилися знання, наша команда збільшилась, але ми повернулися до того, з чого починали. Скажіть, будь ласка, однією з основних напрямків роботи фонду та організації – це все ж документування порушень прав людини. Так. І саме ви цим займаєтеся. Тут давайте вже детальніше говорити, що це таке, що означає, як документується, куди, для чого. Для мене документування воєнних злочинів – це також війна. Тобто, якщо у нас є фронти на сході, на півдні, то для мене також є фронти юридичні, культурні. Тобто, по суті, я себе вважаю також солдатом, тільки в мене замість зброї – це свідчення людей, які ми збираємо, які ми будемо використовувати у судах. Як давно ви збираєте це свідчення? Свідчення я почав збирати з травня. Тобто до травня я шукав шляхи, як допомогти своїй країні, як не сидіти просто на одному місці. Як я казав раніше, у мене сестра давно вже працює в «Восток СОС», і вона також займається воєнними злочинами. Документацією саме, так? Вона займається саме воєнними злочинами, а ви також саме воєнними, чи загалом всіма? Воєнні злочини та порушення прав людей.
Можете, будь ласка, ну, перелічити, ну, наприклад, які це наразі найактуальніші? Ну, найпоширеніше – це обстріл цивільної інфраструктури, тобто це житлові будинки, лікарні, школи, дитсадки, місця скупчення людей. Також важливим для нас є моменти викрадення людей, мародерство, гендерне насильство і рабський труд. Також ми фіксуємо примусову фільтрацію, примусову мобілізацію і вивезення людей на територію Росії. Скажіть, будь ласка, насильство та зґвалтування саме військовими Росії також фіксується? Як багато таких повідомлень? Ну, на щастя, в мене ще таких випадків не було. Але такі випадки є, вони фіксуються. Це більше, звісно, випадків з Київської області. Тобто зараз у нас більше потік людей Харківська, Донецька, Луганська області. І поки що з тих людей, що до нас приходили, таких випадків не було. Я не знаю, чи вони про це замовчували, тому що це дуже важка психологічна травма, і не всі люди просто згодні цим поділитися і розповісти. Добре, а як саме відбувається документування? От якась людина до вас звертається. Чи ви самі шукаєте ці історії і зв'язуєтеся? Ми і шукаємо людей, і до нас звертаються. У нас є штаб тут у Дніпрі, це Крутогірний узвіз 21А. Там також є організація «Фортпост», з якими ми співпрацюємо. Туди приходять люди, і ми з цієї черги людей намагаємось шукати людей, які постраждали. Спілкуючись, питаючи, як вони справи? Так, у нас за день вони десь проходить, ну, чоловік 100 кожний день, і з цих 100 людей, ну, процентів 90 вони відмовляються. Тобто, чому? Багато людей вважають, що те, що вони бачили, те, що вони пережили, це не суттєво. Тобто, а що ми там бачили? Ми сиділи у підвалах, ми нічого не бачили. А потім під час розмови з такими людьми виясняється, що вони знають, коли були обстріли, куди, чим стріляли, звідки, що постраждало, скільки загиблих. Тобто інформації з них дістається дуже багато, насправді. Ну, і вони, на жаль, цього не розуміють. А куди документується? Це просто записується, ну, спочатку там ручкою на блокнотик, а потім переноситься кудись чи ні, як? А сам процес документування проходить як інтерв'ю, це запис на диктофон, або ми, якщо людина десь знаходиться далеко, ми не можемо до неї доїхати. Це онлайн-інтерв'ю через Zoom. Цей текст потім розшифровується і збирається. Перед інтерв'ю людина заповнює заяву, що вона надає згоду на використання інтерв'ю. Тобто, і окремими пунктами вона може обрати, кому вона надає дозвіл використати це інтерв'ю. Тобто, наші суди українські, прокуратура, правоохоронні органи, міжнародні організації, там, Червоний Хрест, ЄСПЧ, ЗМІ, аналітика, тобто, ми людям показуємо, що у них є вибір, що вони можуть, якщо вони не хочуть надавати там ЗМІ, будь ласка, це не буде використовуватися, їх права захищені. Також ми пояснюємо людям, що це може зробити анонімно, тому що багатьох це насправді зупинює. Тобто люди, які приїхали з окупованих територій, у них там залишились родичі, і вони просто бояться, що їхні дані потраплять в інтернет і случиться щось погане. Скажіть, будь ласка, а власне куди потім передаються, чи десь публікуються ці дані, або ж, ну, що далі з ними потім відбувається? Ми передаємо їх прокуратурі, загалом так. Також до нас звертаються іноді ЗМІ, ми також надаємо їм інформацію. Ну, і
До речі, чи відомо якісь там, не знаю, прецеденти, які там прокуратура вже розслідувала або ж задокументувала собі, там відкрила кримінальне провадження, чи це можливо? Ні, це трішки не мої повноваження. Я як документатор, я збираю ці дані, аналізую, викладаю їх у таблицю, все, я шукаю потім інших. Тобто цим вже займаються трішки інші люди. Скажіть, будь ласка, чому важливо це робити? Чому, власне, ви цим займаєтеся? Треба розуміти, що війна не закінчиться бойовими діями. Тобто після них будуть довгі судебні процеси, на яких нам треба також воювати. Я абсолютно впевнений, що Росія найме на кращих адвокатів, які будуть їх покривати, захищати. І ми своїми діями, своїми документуванням збираємо дані, щоб їх просто загасити там. Можете, будь ласка, розповісти вашу історію? Ми перед ефіром спілкувалися, і ви казали, що ви також переселенець, ти приїхала ще в 2015 році. Звідки ви розказуєте? Я приїхав з Луганської області. На момент 2014 року я навчався в Луганську. Це був мій перший курс. І після початку воєнних дій треба було виїжджати, тому що позиція моєї родини і мене була проукраїнська, і це було дуже небезпечно. Тобто моя сестра була... Чому небезпечно? Ну, саме там. Ну, хочеться просто, щоб ви розказали. Ну, чи були якісь утиски, дискримінацію через вашу проукраїнську позицію саме на Луганщині? Ну, я наведу вам приклад. В Луганську був хлопець, підліток. Він був проукраїнського настрою, про це дізналися. Прийшли до нього додому, знайшли українські прапори, символіку. Його викрили. Це 14-й рік? Так, 14-й рік, і його батькам почали дзвонити і вимагати викуп. Тобто за будь-який прояв своєї позиції можна було... В кращому випадку потрапити в підвал. І, власне, тоді ви всією родиною вирішили їхати. Чому обрали саме Дніпро? В Дніпрі було місце для навчання. Я музикант, і в Луганську навчався також в Луганській академії мистецтв. Ну, і треба було якось продовжувати. А у Дніпрі якраз був хороший вчитель. Тут мій знайомий навчався, і він сказав, що, в принципі, можу сюди приїхати і продовжити навчання. Ну і мені пощастило, я приїхав, мене дуже тепло прийняли, я знайшов собі тут другу родину, можна так сказати. Як взагалі вам Дніпро, як місто? Тут точно немає ніяких утисків патріотичних. Як ви бачите, особливо зараз Дніпро показує, що це такий... Найтильніше зі всіх тилів, власне. Я пам'ятаю, як я приїхав у 14-му році в Дніпро, для мене це був трішки такий культурний шок, тому що люди не боялися, вони ходили спокійно, розмовляли на будь-якій мові, якій вони захочуть. Тобто такого депресивного настрою, як вдома, тут не було. Скажіть, будь ласка, як давно ви перейшли на українську виключно і чому? Ой, на українську я перейшов з початку війни. Я насправді дуже довго хотів перейти на українську, ще з 2014 року. Якось мені не вистачало впевненості, якихось вагомих дій. Я все це відкладував. Ну і вже після початку повномасштабної атаки росіян я просто вже психологічно не міг розмовляти на російській мові. Я не можу себе змусити це робити. Яку ви свою лепту відчуваєте, коли саме працюєте з людьми, права яких були порушені під час війни? Коли зустрічаєш таких людей,
Це дуже складно. Вони загубили все, що мали. Буквально, вони просто їхали з двома рюкзаками, з однією сумкою. Вони набрали ані речей, нічого. Вони думали, що вони повернуться через пару тижнів додому. І зараз вони просто знаходяться в дуже скрутному становищі. І коли ти з ними розмовляєш, і коли ти намагаєшся їм допомогти, ти бачиш, що вони трішки збираються. Тобто вони розуміють, що їх не кинули, що вони потрібні також. І вони також вносять внесок до нашої перемоги. Чи відчуваєте наразі якусь ностальгію в порівнянні з 14-м роком і зараз? З дому? Так, що знову це все почалося, точніше, продовжилося у такій потужній силі. Я всі ці 8 років насправді чекав, коли це знову почнеться. Я психологічно був до цього готовий, впевнений. Ніхто не впевнений, що почнеться війна, ніхто до цього не був готовий. Десь за місяць до початку війни я став 80%, потім за тиждень 80%, і все. Наскільки важко вам психологічно через себе оце проживати кожну історію, яку ви документуєте? Адже ви її спочатку послухали, потім переслухали, потім ще раз переписали, задокументували. Тобто це ж через так, насправді, якщо люди думають, що це доволі просто, вислуховувати людей, записувати, це дуже впливає на психологічний стан. Тобто під час інтерв'ю ти намагаєшся абстрагуватись від того, що вони розповідають, тому що іноді те, що вони розказують, це не можна передати ніяким словом, аніж жах. Наприклад, я можу процитувати один випадок? Так, будь ласка. Жінка з Маріуполя. Вона чоловік, двоє дітей, дівчинка, десь роки півтори, хлопчик, років 7. Вони виїжджали. Їхали в закритому спринтері грузовому. І я, напевно, на все життя запам'ятаю її слова. Ви не можете себе представити, каково це желать смерті своїм дітям. Якщо і умирати, то всім. Тобто вона каже, ми їхали по дорозі, там якась вузька дорога, що не можна з'їхати. По встрічці намагалися обігнати люди, а там їхала техніка. Вона каже, я не знаю, чия то була техніка. Чиї військові. Я чула лише, як вони на російській мові говорили «роз'єтісь, їдіть техніка». І потім чула крики людей, яких давили просто. Ця техніка давила людей, машини, які їхали. Так, справді, у вас дуже складна робота, і ми вдячні вам за те, що ви робите. Це треба документувати про злочини Російської Федерації. Має знати весь світ, якомога більше людей. І обов'язково ці злочини мають бути розповсюдженими, і злочинці мають бути покараними. Дякую вам. Нагадую, що в наших гостях сьогодні був Микита Біляков, документатор порушень прав людини, представник благодійної організації «Благодійний фонд «Восток-СОС». Говорили про цю організацію, про напрями її діяльності і саме про те, як документуються, записуються порушення права людей і передаються надалі в відповідні органи. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що нас дивилися.